На відкритому час новин вітаємо. З вами Марія Трибушенко. І про головні події середи дивіться далі. Піднімали синьо-жовті стяги, співали гімн та проводили патріотичні флешмоби. Дніпропетровщина долучилася до Національного дня єднання. Бути обачним та не вірити в несподівані виграші. Літніх дніпрян вчили, як не потрапити на гачок шахраїв. Дихати вільно. Цьогоріч на Дніпропетровщині планують висадити 2 мільйони дубів, кленів, акацій та сосен. Понад 300 спортсменів змагалися в кількох десятках дисциплін. У Дніпрі завершився обласний турнір з легкої атлетики. І про це та інше більш детально. Українці єдині. Дніпропетровщина долучилася до Всеукраїнського дня єднання. У відповідь на численні інформаційні повідомлення про повномасштабний напад агресора у кожному куточку України підняли синьо-жовті прапори та заспівали гімн. Як святкували, журналісти відкритого бачили. 16 лютого. Саме на цей день, за даними різних закордонних розвідок, було заплановане повномасштабне вторгнення російської армії. Та українці святкують День єдності. У Дніпрі, як і по всій Україні, куди не глянь, майорять синьо-жовті прапори, наче другий день незалежності. На 72-метровому флагштоці, найвищому на Дніпропетровщині, майорить синьо-жовтий стяг. Під ним сотні людей, які вийшли показати всьому світу – Україна єдина. Я вважаю, що такі свята дійсно нам потрібні. Українці – це сильний, я вважаю, єдиний народ. І я добре віднесь до цього свята і вважаю, що правильно, що наш президент вирішив створити такий, знаєте, особливий день, який зможе нас всіх поєднати в одне ціле. О 10-й у Дніпрі, як і всією Україною, пролунав гімн. У середмісті Дніпра його виконав військовий оркестр. Ми повинні єднатися, тому що ми єдина нація, єдиний народ. І всі ми зараз знаходимося в такій ситуації, що ті справи, які зараз є в країні, вони повинні касатися кожного українця. Тому цей день дуже важливий для нас. І ми будемо, як військові, робити все, щоб ми були єдині і країна наша була вільна і незалежна. Ми сьогодні в цей день особливо звершуємо богослужіння, насамперед молебень посилений за Україну. Україна є соборна, вона є неділима, а насамперед свободолюбна. І в цьому нехай допомагає нам Бог. Ще один український стяг – 9 на 12 метрів – розгорнули курсанти Університету внутрішніх справ. А навколо нього майоріли маленькі прапорці у руках жителів області. Вся область синьо-жовта, все в синьо-жовтих кольорах. Ми зібралися сьогодні разом для того, щоб показати, що ми єдині, що Україна єдина, що ми готові її захищати. Немає ніяких скупчень, немає ніякого ажіотажу, ніхто не зносить якісь полиці. Тобто все працюють в звичайному режимі. Ситуація в області повністю контрольована і повністю стабільна. Дніпровської міськради перші слова гімну заспівав вокально-хореографічний ансамбль «Юність Дніпра». Не просто пісня, це те, що у кожного українця повинно бути в серці. Тому кожен українець повинен знати його і співати разом зі всіма. Тому що коли всі співають, вони об'єднуються. Підхопила гімн і більш ніж сотня людей, які прийшли зранку до мерії. У такий спосіб висловили свою підтримку армії та територіальній цілісності країни. Ми ж українці, народ вільний, сильний, і тому в зв'язку з останніми подіями ми повинні показати, що ми всі разом і ми тримаємось за руки один за одного душею. Люди, які зібралися під стінами міськради, переконані, такою акцією, яка проводиться по всій Україні та поза її межами, вдасться привернути увагу всього світу до загрози нашої територіальної цілісності та зупинити агресора. Люди в Грузії, в Канаді, в Америці підтримують нас. І сьогодні, якщо ми на місці це покажемо, ми привернемо увагу всього світу і залишимося на цій землі. Одночасно з виконанням гімну курсанти ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою підняли на флагштоки стяги України, а фасад міськради прикрасили трьома сотнями синьо-жовтих прапорів.
готувалися до святкування Дня єднання і в Театрі опери та балету. Тут на сцені виступали професійні виконавці. Співали і в музичних школах Дніпра. День єднання в Україні відзначають вперше. Затвердив його президент у відповідь на передбачення закордонних ЗМІ про вторгнення Росії 16 лютого. Відповідно до указу, цього дня державні прапори підняли на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. Приєднались до святкування і Дніпровські виші. Біля головного корпусу Національного університету імені Олеся Гончара заспівали народних пісень, а в хіміко-технологічному – гімн України. Незважаючи на те, що студенти і викладачі знаходяться зараз на канікулах, ця зала нашої вченої ради не вмістила всіх бажаючих. Ми щиро приєднуємося до акції миру і віримо в нашу Україну. Лада Донець, Олександр Тущенко, Олег Радіонов, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Україна разом і назавжди. Президент Володимир Зеленський із дружиною запустили патріотичний челендж до Дня єднання. Щоб долучитися, потрібно зробити фото або записати відео з прапором України, додати хештег #UAResom та опублікувати в соцмережах. Як це робити, президент показав на власному прикладі. Під фото очільник країни звернувся до громадян і заявив, що неважливо, якою мовою вони розмовляють, у якій частині України живуть чи яку віру сповідують. Усі ми – українці та День єднання – наше спільне свято. Територіальна оборона Дніпропетровщини. Заради цього питання на позачергову сесію зібралися депутати облради. Аби зміцнити сили тероборони регіону, облрада разом з облдержадміністрацією розробила відповідну програму. Серед основних пунктів – підготовка та проведення навчань, штатних тренувань і матеріально-технічне забезпечення підрозділів. У доповідачах на сесії були представники регіонального управління «Схід» та Нацполіції області. Головні їхні тези – ситуація під контролем, причин для занепокоєння немає. Депутати виділили понад 4,5 мільйона гривень на програму тероборони області на 2022 рік. Мета цієї програми – заспокоїти всіх мешканців України, мешканців нашої області про те, що Збройні Сили готові захищати спокій українців, про те, що в кожному районі, а таких районів у нас по адмінтерустрою 7 в області, розбудовуються батальйони територіальної оборони. Зараз ми виділили приблизно десь 4,6-4,8 мільйона гривень, але це така невеличка сума саме для того, щоб провести якісь там поточні ремонти в будівлях, де будуть розташовуватися штаби територіальної оборони. На даний момент сформовані підрозділи територіальної оборони, складовими яких є безпосередньо це регіональне управління, бригади територіальної оборони та батальйони територіальної оборони. Ці підрозділи сформовані, приступили до виконання та проведення завдань, які їм попередньо передбачені. Крім того, хочу зазначити, що в самому Дніпрі буде створено також додатково, ще планується одна бригада, яка завданням якої буде – це охорона безпосередньо міста Дніпра. Майже 2 тисячі заражених за добу. Стільки нових випадків COVID-19 зафіксували на Дніпропетровщині. Ще 1310 мешканців одужали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих виявили у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Покрові. Загалом в Україні понад 31 тисяча нових недужих. Ушпиталили понад 3,5 тисячі пацієнтів. Померли через ускладнення від коронавірусу 310 українців. В антилідерах з розповсюдження хвороби – Київ, Одеська, Дніпропетровська, Донецька, Харківська та Запорізька області. Втім, попри негативну динаміку, Україні загалом реєструють перші ознаки стабілізації захворюваності. За останній тиждень кількість нових випадків зменшилася на 3%, а кількість госпіталізацій – на 4%. Водночас збільшився показник середньодобової смертності на 31%.
Це дані Центру економіки та охорони здоров'я Київської школи економіки. Крім того, кожен четвертий пацієнт на ліжко не потребує кисневої терапії. Проте, зазначають експерти, усі регіони країни, окрім Івано-Франківської області, й досі залишаються в зоні ризику. Легкі жертви для шахраїв. У Дніпрі студентів університету третього віку навчали, як не попастися на гачок зловмисників в інтернеті. Пенсіонерам розповіли, як не натрапити на афористів та що робити, якщо це сталося. Лекцію слухала і наша Вікторія Вахрушина. На лекцію про аферистів прийшли лише жінки. Уважно слухає поради пані Тетяна. Їй 76 і вона активна користувачка соцмереж. Каже, такі знання їй вкрай необхідні, бо неодноразово її намагалися надурити в інтернеті та по телефону. У таких людей обурюється, пані Тетяна зовсім не має совісті. 2 роки у мене погиб син, а мені дзвонить серед ночі молодий чоловік і мама. Ну, тяжело було услышати це. І чому-то мені показалось, що це син зове мене, хоча я знаю, що його нет. А я говорю, що ти хочеш? Просто взяла себе в руки, що ти хочеш? Ой, мама, помоги, я попала в аварію, мені потрібні гроші. У тебе ж є долари, помоги мені. Окрім кіберзлочинців, небезпека є і в реальному житті. Пані Тетяна ледь не потрапила на гачок шахрайки. Врятувала інтуїція. Було так, що в двері прийшла жінка, така інтелігентна, красива, і говорить, я совбеза. А я говорю, що ви хочете? Ми міняємо гроші. Просто я вже слышала, бачила об'явлення, що є така мошенниця, яка ходить по пенсіонерам. І я її просто навіть не пустила вдома. Я говорю, не треба мені обміну, не треба нічого, йдіть своєю дорогою. А Ганну Буч шахраї тероризували телефоном. Щоразу вигадували новий привід. То повідомляли про виграш у лотерею, то про премію. І просили дані картки. Жінка каже, прийшла разом з подругою, сподівається дізнатись щось нове. Цікаво, дуже цікаво. Нова інформація? Ну, щось скажуть, щось розкажуть. Та я своїм сусідям передам, ті, що не ходять. І таких шахрайських схем, кажуть поліціянти, безліч. Тільки у 2021-му управління протидії кіберзлочинам в області відкрило понад 700 кримінальних проваджень. Приблизно 30% з них – це звернення людей похилого віку. Заведіть віртуальну картку і переказуйте на неї лише суму, необхідну для оплати товару в мережі інтернет. Не повідомляйте нікому термін дії картки, CV-код та пін-коди у разі купівлі на платформі оголошень. Однак, якщо вже втрапили на гачок аферистів, варто моментально звернутися до поліції. Якщо ж не вийшло, допомогу нададуть юристи. Для того, щоб заява була вірно складена, правильно додані до неї докази, в такому випадку це забезпечить просто відкриття кримінальної справи. І от уже, якщо ми кажемо про нашу діяльність в рамках кримінального провадження, то ми можемо надавати вторинну правову допомогу, яка якраз включає в себе представництво інтересів особи в досудовому розслідуванні. Організувала лекцію для літніх людей Дніпровська міськрада. Там зазначають, люди похилого віку йдуть у ногу з часом і користуються гаджетами. Тому планують проводити такі зустрічі постійно. Це буде ціла серія заходів, тому що зараз дуже важливо обізнаність людей похилого віку, як саме користуватися електронними ресурсами, які це є електронні ресурси, а також як це робити безпечно, як не стати жертвами шахрайства. Тому що, на жаль, саме люди похилого віку, як показує статистика, і становляться жертвами такого шахрайства. Лекцію прослухали за 20 дніпрянок золотого віку. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Два мільйони молодих дерев висадять цьогоріч на Дніпропетровщині. У громадах планують створити 400 гектарів нових зелених масивів. Для першого етапу заліснення в області вже обрали 7 ділянок. Загалом це понад 500 гектарів у Кам'янському, Дніпровському і Павлоградському районах. Роботи стартують навесні. Сорти зелених насаджень підбиратимуть відповідно до типу ґрунту. Цьогоріч область озеленюватимуть дубами, кленами, акаціями та сосною. Нагадаємо, у 2021-му область збагатилася на мільйон дерев.
Відбиралися ділянки, це разом спільно з районними державними адміністраціями. Були відповідні звернення до ОТГ, і вони обирали найбільш цікаві для них ділянки, які б хотіли перетворити на сьогоднішній день з пустирів на гарні ліси. Більш доцільні для вирощування, для створення екологічних таких умов в нашій області – це дубово-клинове насадження. Якщо почви смиті або ще малопродуктивні, там створимо ліси за участю акації білої. Якщо це бідні піски та сильно змиті ґрунти, тут самою вирощуємо насадження зі сосни звичайної, сосни кримської. Є квитки у громадському транспорті. До кінця 2022-го у Дніпрі запрацюють електронні проїзні. Це багаторазовий документ у вигляді пластикової картки, якою можна буде розрахуватися у трамваї, тролейбусі чи метро. Пасажири обиратимуть пакети з необхідною кількістю поїздок або ж купуватимуть безлім строком на тиждень, місяць чи рік. У переліку послуг і разовий квиток. Пільговикам є-білети видадуть безкоштовно, кажуть у міськраді. Крім цього, дніпрянам абонемент обійдеться дешевше, ніж гостям міста. Картки продаватимуть у спеціальних точках, а поповнювати їх пасажири зможуть через інтернет-банкінг чи мобільні додатки. Ви повинні просто прислонити знову ж карту, і контролеру чітко висвітиться інформація о стані вашого счета. Контролери будуть мати технічні устройства. Тобто, по суті, це буде той же валідатор, але в своєму функціонально розширеному базі. Тобто, у нього буде екран, і він буде бачити причину, да, там, образно, неоплати проїзду. Асфальтні заводи на колесах. У Кам'янському для аварійного ремонту доріг використовують нову техніку. Вона може працювати навіть за температури мінус 15. Транспорт придбали за рахунок підрядних організацій, і вона вже працює на міських автошляхах. З початку 2022 року комунальники за її допомогою заасфальтували дірки вже на кількох десятках вулиць. Техніку в роботі бачили наші журналісти. Тільки-но зійшов сніг, у Кам'янському почали відновлювати дорожнє покриття. У міськраді кажуть, взимку через температурні коливання утримання автошляхів потребує особливої уваги. Тому для ямкового ремонту придбали спеціальну техніку. За її допомогою можна асфальтувати невеликі площі за мінусової температури. Нині комунальники працюють по вулиці Металургів. Торік там реконструювали парк, тож рух транспорту пожвавився, а відтак збільшилося навантаження на прилеглі дороги. Нам очень хорошо в прошлом году поремонтировали парк. Реконструкцию сделали, очень мы довольны. Есть куда. Тут паломничество идет со всего левого берега. Людей и молодых, и в возрасте уже очень замечательно. Ну, вы видите, убранная территория. Дворники работают. Я очень довольна тем, как убирают у нас территорию. Мусор вывозится. Місцеві розповідають, останніми роками міські дороги кращилися. Проте після зими деякі ділянки і справді зазнають руйнації. Але тепер у місцевих дорожників є помічники, які допомагають відновлювати покриття та ліквідовувати ями на дорогах навіть при мінус 15. Ця машина подає, благодаря новим технологіям, вона подає гарячий асфальт, вона його колотить, нагріває до 145 градусів. І таким способом ми можемо займатися ямочними роботами. Приїхали на участок дороги, который необходимо отремонтировать, высыпали, загорнули, вот маленький каток проехался и все. Дорожники працюють зараз у кількох районах. У найближчих планах провести ямковий ремонт на більш як 10 вулицях. За словами міського голови Андрія Білоусова, головне завдання – заасфальтувати максимальну кількість ям на дорогах. В даний час працює дві бригади, одна працює на лівому березі, потім вона перейде в Романков, інша бригада працює на вулиці Грушевська, а потім вона перейде на Соцмісто і БАМ. Ці бригади вони працюють без вихідних кожного дня. На даний час зроблено вже 1490 метрів квадратних ямковості, ліквідовано на 24 вулицях. Навесні, коли встановиться плюсова температура, у Кам'янському стартує плановий ремонт автошляхів. До відновлювальних робіт залучать і спеціальний автомобіль. Ірина Якимова, Андрій Артеменко, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Постає з руїн. У Тернівці Павлоградського району модернізують дитячо-юнацьку спортивну школу «Темп». Це перше масштабне оновлення за 40-літню історію закладу. Місцеві розповідають, в ігровій залі протікала покрівля, стало травмонебезпечним і покриття на вуличних спортивних майданчиках.
Нині підрядники працюють і ззовні, і всередині будівлі. Вже на фініші – облаштування фасаду. Він буде яскравим і термомодернізованим. Приміщення спортивних секцій перепланували і зробили їх доступними для спортсменів з інвалідністю. Дверні отвори розширили та прибрали пороги, аби могли вільно пересуватися діти на візках. На подвір'ї спортшколи облаштують міні-футбольне поле та майданчик для волейболу, баскетболу і тенісу. Зараз у Тернівській ДЮСШ 380 вихованців. Любые улучшения, они приносят нам радость, и уже у нас где-то в глубине души теплится надежда, что мы как можно скорее попадем в хороший зал, на хорошую площадку, для того, чтобы мы, как тренеры и наши дети, ну, могли работать и тренироваться в более комфортных условиях. Наш спортивный комплекс, как птица Феникс, возрождается из пепла. На глазах у жителей нашего города, на глазах у жителей всей области. Все наблюдают за трансформацией нашего комплекса. Кардинально меняется внешний вид. Спорткомплекс становится более ярким, более современным. Перша олімпійська медаль у Пекіні. Срібло українській збірні приніс чемпіон зимової олімпіади 2018 Олександр Абраменко. Спортсмен здобув нагороду у лижній акробатиці. Зазначимо, фристайліст став найстаршим призером білих олімпіад в цьому виді спорту. Друге місце спортсмен завоював у 33 роки 288 днів. Попередній рекорд становив в 1994-му канадець Ллойд Ланглуа. Олександр Абраменко перевершив його на 2 роки 183 дні. Поступилася 3 сантиметрами і стала другою. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих завоювала срібло на престижному турнірі зі стрибків у висоту у Словаччині. Наша спортсменка приїхала до Банської Бистриці у статусі чинної чемпіонки змагань. Проте зупинилася на результаті 1 метр 96 сантиметрів. Його не вистачило для захисту лідерського титулу. Перемогу на змаганнях святкувала австралійка Еленора Патерсон. Вона взяла висоту 1 метр 99 сантиметрів. Нагадаємо, для Ярослави Магучих це вже другий подіум у цьогорічному сезоні. На початку лютого в Чехії вона здобула бронзу. Легкоатлети Дніпропетровщини набирають спортивну форму. У місті пройшов обласний турнір із цього виду спорту. Протягом 2 днів чоловіки і жінки розіграли медалі в різних видах легкоатлетичної програми. А вже за 10 днів найкраще з них представлятимуть область на чемпіонаті України в Сумах. Наскільки наші атлети готові до відповідального старту, знає В'ячеслав Куліш. Бачу ціль, не бачу перешкод. Першого бігу на дистанції 60 метрів з бар'єрами серед дівчат фінішувала 16-річна Аліна Кішкіна. Результат вихованки Дніпропетровського фахового коледжу спорту – 8,5 секунди. Юна спортсменка зізнається, задоволена своїм виступом. Я ожидала, що я так добре пробігу. Це були мої перші соревнування на цій висоті бар'єра. Я 2005 года рождения и выступаю на высоте 76 сантиметров. И это были как бы первые соревнования перед взрослым чемпионатом Украины на 86-й высоте. В секторі для потрійного стрибка не було рівних Олександру Попку. Найкращою спробою 23-річного спортсмена стала 5-та. Олександр стрибнув на 14 метрів і 61 сантиметр. Втім, цей результат не задовольнив легкоатлета. Каже, вийти на пік фізичної форми завадила хвороба. Сили не так багато. Підготовка була дуже погана з-за того, що я заболів і... Пропустил большое количество тренировок и штану, и беговые тренировки пропустил. Надо подготавливаться к Украине, потому что это более важный старт, чем сейчас.
результатом недоволен абсолютно. Ну, будем работать. В областному чемпіонаті не брали участь основні лідери збірної Дніпропетровщини з легкої атлетики. Проте і найближчий резерв команди показав себе з найкращого боку, констатують тренери. Не було таких ярких і високих результатів, але, тим не менше, у нас є більш молоді ребята, які возраста і юноші, і юніори, деякі з них приймали участь і показали доволі такі високі результати для своєї возрастної категорії. Большая часть наших лідерів, где-то порядка 12-15 чоловік, на сьогоднішній день знаходяться на учебно-тренувальному зборі в Сумах, і там вже непосредственно будуть приймати участь в чемпіонаті України і відбиратися на чемпіонат світу в Білграді. Вже незабаром легкоатлети Дніпропетровщини перевірять свої сили на зимовому чемпіонаті України у Сумах. Він пройде з 25 по 28 лютого. Саме там сформують національну збірну, яка в березні у Білграді представлятиме нашу країну на чемпіонаті світу у приміщенні. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Ще більше новин на нашому сайті. Не забувайте і про сюжети на нашому каналі у YouTube. Миру, спокою та любові всім нам. Залишайтесь відкритим та не перемикайте.